Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Війна докотилась до серця війни. Передають про постійні диверсії на хвилиночку аж на Уралі. Партизани передають про постійні диверсії на військових заводах та ангарах. Заводи, які ремонтують техніку окупантів та випускають нові танки. Заводах, які складують тисячі снарядів. Так, до слова, п'ятий цех всім відомого уральського заводу цього ранку спалахнув. Говорять, що декілька кмітливих російських робітників вирішили посвяткувати день народження, після чого спалахнула пожежа. Яку локалізували, але яка пошкодила всю автоматику на заводі, яку без західних комплектуючих не відремонтувати. Жданов уже попереджав, як і Данілов, що війна докотиться до Уралу і заводи почнуть горіти. От вам і прогноз, який збувся. Неважливо, як буде руйнуватись машина війни. Театр бойових дій перейшов і на Урал. В той же час військовий експерт Олег Жданов розповів, скільки ще потрібно підривати російські снаряди з боєприпасами і чи багато їх ще залишилося на окупованих українських територіях. Як він наголосив у своєму YouTube-каналі, склади рашистів завжди залишатимуться пріоритетною ціллю для ЗСУ. Боєприпаси – це ціль номер один. Позбавлення передових частин боєзапасу – це основа успішного контрнаступу наших військ. І основа зниження боєздатності російських військ, зазначив Жданов. За словами військового експерта, на жаль, там в загарбників цих боєприпасів бездонна бочка. Адже СРСР наклепав дуже багато боєприпасів, а вони перейшли РФ. Але і вона вже поступово закінчується. Олег Жданов каже, що тепер російським військовим потрібно вести боєприпаси через Урал. Це час. Це великі витрати у плані завантаження, тому Російська Федерація вибирає боєприпаси в Білорусі, заявив він. У Росії снарядів менше. Головною причиною цього є знищення збройними силами України складів боєприпасів у тактичній та частково оперативній глибині. Противник змушений доставляти боєприпаси на величезні відстані, підтягуючи їх з місць зберігання далеко за Уралом, що потребує тривалих залізничних перевезень. Частково цей дефіцит компенсується вилученням боєприпасів з арсеналів Білорусі. Але йдеться не про такі великі обсяги, як потрібно противнику, наголосив військовий експерт. Відзначалися випадки, додав Кавлюк, коли Росія в останні місяці застосовувала снаряди, виготовлені 2022 року. Вона змушена постачати свою артилерію з коліс. Проблема є і буде лише ускладнюватися, говорить фахівець Центру оборонних стратегій Віктор Кивлюк. За словами секретаря РНБО Олексія Данілова, інциденти, подібні до вибухів на військових аеродромах РФ, складах, ангарах, навіть на Уралі, відбуватимуться щотижня з кожен раз з більшою силою. Події у РФ буде все більше доти, доки не згорить вся Москва. Таку заяву зробив секретар РНБО Олексій Данілов у відповідь на прохання прокоментувати вибухи, що почастішали останнім часом на аеродромах і випадки самозаймання інших об'єктів, передає ТСН. Ми розуміємо ситуацію, яка відбувається на сьогодні, і те, що у них там відбувається в Росії. Повірте, воно тільки збільшуватиметься з кожним тижнем. І ті події, які там відбуваються, я не можу сказати, хто до цього причетний. Але повірте, воно горітиме і горітиме, поки не згорить вся та Москва, що необмінно станеться в наші з вами дні, пояснив Данілов. Секретар РНБО також додав, що деякі політики пропонували Україні переговори з РФ на умовах РФ, але президент відхиляв такі пропозиції як неприйнятні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!